Рятувальників, 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Стільки сили задіяли для ліквідації пожежі в одному з торговельних центрів Вінниці. Але все це не насправді, а умовно. Так проводили планові тактичні навчання для вдосконалення навичок оперативно-рятувальної служби з гасіння складних і масштабних пожеж. Умовна пожежа виникла в критому павільйоні площею 80 квадратних метрів. Ліквідації умовної пожежі, яка виникла у критому павільйоні на площі 80 квадратних метрів з причин короткого замикання електромережі. За легендою навчань, персонал не впорався із ліквідацією пожежі на початковому рівні з використанням первинних засобів пожежогасіння, а саме вогнегасників, тому було викликано пожежно-рятувальну службу. Як працівники закладу, так і рятувальники спрацювали оперативно. Евакуювали відвідувачів і персонал, злагоджено діяли при гасінні пожежі, максимально використовуючи наявну техніку. Відпрацювали також, як рятувати постраждалих і надавати медичну допомогу. Втрачають сознання, потім він сам має прийти. Появляются признаки, и это самое. Если уже давление пониженное, то либо кофеин, либо кардиамин. Проведення подібних навчань корисно не лише для рятувальників, а й для працівників об'єкту. Адже так вони будуть знати, як діяти в таких ситуаціях, гарантуючи цим безпеку як для себе, так і для відвідувачів. Подібні навчання нам дуже потрібні, оскільки ви ж самі розумієте, теоретично ми всі знаємо, практично ми нічого не можемо зробити. Оскільки кожен раз він виявляється, як грубо кажучи, як вперше. Людина повинна якийсь пройти, можливо, навіть психологічний бар'єр здолати, щоб використати той самий вогнегасник. Тепер з вогнегасниками у працівників проблем не буде. Адже вони на практиці спробували, як ними користуватися, якщо виникне така потреба. В цілому навчання пройшли так, як і планували – оперативно і якісно. Загальну оцінку по навчанням можна поставити як оцінку добре. Є деякі нюанси. Навчальна пожежа була ліквідована на коротший час. Якщо пожежа в таких масштабах із загрозою перекидання далі виникне насправді, рятувальники кажуть, ліквідують її близько за годину. Сніжана Шпікіна, Аркадій Патов, В'ячеслав Лінкевич, підсумки тижня, телеканал Еверест.